За інформацією лабораторного центру МОЗ в Одеській області, за добу на COVID-19 інфікувалося ще 658 жителів регіону. З них 414 – одесити та 244 – жителі районів області. За весь час пандемії на Одещині інфекцію виявили майже 106 тисяч разів. За останні декілька днів спостерігається тенденція зменшення кількості нових інфікувань. Порівнюючи з минулим тижнем, 28 березня вірус виявили вдвічі менше разів і зменшення триває. Але натомість на стаціонарі в міських лікарнях перебувають 303 пацієнти. У важкому стані 224 особи, 4 з яких підімкнені до апаратів ШВЛ. Летальних випадків не зафіксовано. Побороти недугу змогли 20 осіб. Водночас вакцинація не припиняється, проте її темпи не радують. Минулої доби щеплення отримали лише 40 жителів регіону. Загалом же першу дозу вакцини отримали 6010 жителів Одеської області. Спостерігається тенденція до зростання кількості хворих. Госпіталізація за тиждень зросла на 10%. Близько 1100 пацієнтів в тиждень. Всього вилікуваних від коронавірусної хвороби зареєстровано 38 638 осіб.